Давайте разом спробуємо відтворити такий листок разом. Для цього нам потрібна дошка, олівчик, щоб намалювати візерунок, інструменти виборка, полога та кутова. Спочатку малюємо листок. Для початку беремо кутову стамеску, щоб промалювати лінії. Тепер беремо виборку та вибираємо деревину. Тепер беремо пологу та будемо зачищати. А тепер беремо наждачний папір та зачищаємо. Коли виріб уже готовий, можемо його покрити морилкою або масло-воском. Ми обрали масло-віск. Виріб уже готовий. З стамесками майстри ви зможете без додаткових навичок вирізбити таку дошку. Слідкуйте з нашим ютубом, буде багато цікавого.